Виявляється, є офіційний день, Всесвітній день дурних запитань. І саме американські вчителі всередині 80-х років минулого століття висловили це як основну тезу. Ну, типу, а чому б і ні? І його завдання, перш за все, заохотити учнів ставити будь-які запитання, навіть якщо вони здаються і смішними, і інколи дурними. Так, і повернемося до того, що усі ми в дитинстві мали безліч запитань до своїх батьків, до вчителів. Інколи неправильно їх поставивши, ми отримували не ті відповіді, на які очікували. І саме сьогодні ми навчимося з вами правильно ставити ці запитання, тому що потрібні запитання потрібно ставити не тільки журналістам, не тільки ведучим, а й нам, коли хочемо отримати ту саму відповідь. І сьогодні нам цьому допоможе журналістка Леся Сакада. Правильно? Доброго ранку. Да? Да. Ми вітаємо вас в нашій ранковій студії. Дякуємо, що ви приєдналися до нас сьогодні, що ми зможемо з вами підняти таку цікаву тему. Дурні запитання, це наше. Так, тому що, знаєте, я схопила себе на думці, що часто ми думаємо, що запитання правильні мають вміти ставити люди, які, ну, все ж таки, там, ведучі, журналісти, які здобувають якусь інформацію. Проте, коли ми приходимо в якусь установу, хочемо отримати відповідь саме на це важливе питання, яке мене турбує все життя, ми інколи ставимо закриті запитання, неправильно побудовані. І давайте розпочнемо з вами з того, що отакі найрозповсюдженіші помилки взагалі допускаються люди, коли ставлять запитання. Ну, ви знаєте, люди взагалі бувають часто розгублені в таких установах, при житейських обставинах люди бувають навіть найрозумніші, ставлять дуже дурепські запитання. Знаєте, я хочу повернутися до дня, от саме що американці, американські вчителі. Дивіться, це розповсюджене, звичне, риторичне, повсякденне запитання американців. How are you? Постійно, як твої справи? Ну, воно ж насправді, отак, якщо подивитися, особливо для людини такої закритої місцями, як я, оце питання, як твої справи щоденно, ти просто питаєш, тому що так годиться, воно також можна його віднести до розряду, але це момент культури. А от щодо тих питань, от мені, я симпатизую американцям, я підтримую цю ідею, тому що оці дурацькі, дурні запитання, вони інколи роблять дуже цікавими відповідями. І я в своїй журналістській практиці, от мій досвід підказує, що інколи буває, ставиш от просто, а як було далі? Але ти робиш це справу, а як було далі? І колись потім на тренінгу до нас приїжджали там зірки CNN, BBC, вони казали, що це насправді найважливіше запитання будь-якого інтерв'ю і найсуперовішого журналіста. Треба ця зацікавленість і головне питання, а як було далі? Воно ж насправді дуже примітивне, просте, навіть дурнувати, але воно за собою, люди зазвичай відповідають, бачать цю зацікавленість і розповідають, як ж було далі. Тобто ми з вами, виходить, зараз так трішечки переходимо від правильного формулювання саме до емоційного посилу, який виявляє журналіст по відношенню до інтерв'юера. От дивіться, оце, я думаю, що останнє запитання, яке знає, найвідоміше запитання журналіста, яке от сколихнуло весь світ, це було, коли американський CNN, це був представник CNN, коли він питає Джо Байдена, а Путін вбивця, а той, значить, сказав, це було питання. А потім дивіться, як цікаво розвернулися події. Раз, проходить кілька цих, і вже тепер світ говорить, що Байден вбивця. Розумієте, бувають от такі питання, які потім, може, доленосні, може, якісь прозорливі, які потім от вектор ніби суспільства, ніби всього світу направляє в такому заданому напрямку. Тому я завжди слідкую, мені дуже цікаво цей світ журналістики, як вони будують ці запитання. Чому він це спитав, а не це спитав. Але правильно, знаєте, коли журналіст занадто розумний, от коли він занадто розумкує, так хоче показати себе, це вже поганий журналіст. Так. Зазвичай хороший журналіст, він робить вигляд, що він такий розумний. Але насправді журналісти не повинен це розуміти, тому що тоді виходить ти експерт, і чому ти тоді питаєш, запросив в студію людину і розпитуєш у нього, допитуєшся у нього. Ти ж такий розумний. Тому ця зарозумність в кадрі для журналістів, це дуже програшний варіант. Краще бути, найсильніші інтерв'юери, вони завжди малослівні. Я завжди дивуюся, слідкую за тими, за топ-зірками.
І думаю, от вони завжди малослівні. От подивіться, вони якщо резюмують, то там потім трошки так наводять. Вони не вип'ячують оцю, знаєте, оце багатослів'я. Угу. Ну, тому ось ці дурнувайте запитання. Гордона віднести до інтерв'юерів таких масштабних, на вашу думку, чи ні? Знаєте, Гордон – це взагалі ну, особистість, персонаж, якого можна, його, звичайно, будуть вивчати, його, але він занадто багато на себе бере. Все-таки журналіст, то треба тоді, значить, йому треба переходити в розряд вже, якщо ти вже настільки, або так. Ванга, або там, ну, тобто журналістика – це вже… Все-таки це трошки інше. Журналіст, він розпитує, а Гордон завжди вже дає оцінки, він все знає, він експерт, він вже не журналіст. Я зрозумів. Я так думаю. Так, хочеться з вами обговорити такий момент, а чи є якісь от загальноприйняті стандарти, як правильно ставити запитання? Ну, от там в плані журналістики. Ну, звичайно, стандарти, то звичайно є, їх треба. По-перше, треба завжди готуватись. Тому що твоє легке, незарозумне запитання, воно завжди за ним криється глибина підготовки. Тобто ти цю тему вивчив і ти прийшов, тому що ти в ній знаєшся. І потім ти ставиш це питання, тому що в тобі вже є, розумієте, глибина. А якщо ти не готуєшся, ви знаєте, в мене було таке частенько, от коли я почала працювати на 1+1 в культурі. Тому що я прийшла з, ну, тобто, прийшла з Доброго ранку Україну, це було ще з минулого століття, це все історія минулого століття. От, і я коли прийшла, тобто я там займаюся соціалка, мода, щось таке, а тут мені говорять, ви будете пов'язані з новинами культури. І я так, культура, це була для мене царина, а мені якраз тим треба була людина, яка от буде особлювати собою от цей культурний прошарок цього спектру новинного. І я пам'ятаю, що в мене було, от я пам'ятаю, що я було такий невіглас, тобто я не знала стільки всього. І мені було так сумно. Тобто, в принципі, але ніколи не відмовляйтеся від того, що вам пропонує доля в журналістиці. Тому що ви не знаєте, що за цим буде. Можливо, ота історія, яка зараз до вас спливе. Бо я тоді пам'ятаю, ой, ні, я хочу соціалку, діти, отаке щось. Боже, як я щаслива і всім серцем, і всією душею, і все життя дякую Володимиру Селечику, що він от мені сказав тоді новини культури. І я вважаю, що це було настільки доленосне. І, розумієте, а ти говориш з людьми, от, ну, уявіть собі, Ліна Костенко, це, знаєте, Оксана Забужко, ну, це такі світила, Євген Сверстюк, ну, це були такі люди, з якими от просто так, отак просто, але вони любили такі речі, вони, звичайно, ніколи не були пафосними. Це дуже, знаєте, принижує людей, коли вони виходять в ранг пафосності. А оці люди, вони були завжди такі, але ж там яка глибина, скільки там. Ну, так, з ними так просто, з ними так просто. Але пам'ятаю, знаєте, в мене було одне, от зараз спасибі вам, бо я вчора, от, коли ви запросили мене, думав, Боже мій, давай, дай мені, Господи, допоможи мені згадати про ці дурепські запитання. Вони їх однозначно їх було забагато. Але от одне точно пам'ятаю, коли я присікалася, мені дали завдання редакції запитати у Ліни Васильівни про Нобелівську премію для українських письменників і поетів. Я пам'ятаю, що я... Ну, а Ліна Васильівна, вона людина малопублічна, вона в внутрішній еміграції, і оці події, де вона з'являлася, це, значить, для Сакади головне правило, треба, значить, побачити Ліну Васильівну і оцю дурне питання її поставити. І все-таки десь я там... Десь ми пересіклися, я десь його поставила, вона мене добре запам'ятала з моїм цим дурепським запитанням. Але вона якось так само влучно, дотепно відповіла. От, на жаль, не перегадую як. А от треба записувати, треба попри те, що ти маєш щільний графік, втомлюєшся на роботі, журналісти, коли вони зустрічаються з такими знаковими людьми, треба обов'язково, якщо там була навіть фраза, яка півфрази, треба їх записати. Так само, як потім через час я зустрілася знову на конференції, була Ліна Васильівна, там дитина приїхала з Харкова, їй просто вручити, студентка, вручити їй букет. І я пам'ятаю, тоді Ліні Васильівні говорю, але от що я їй сказала? І вона тоді так привселюдно мені так якось похвалила, щось мені відповіла, а я не записала цього. І я це забула. Що мені сказала Ліна Васильівна? Тому завжди журналістам перекажіть, знакові персони, завжди введіть нотатник і записуйте кожне слово. Так, це ми зараз передаємо через екрани усім нашим журналістам, тим, хто хоче все ж таки піти
прийти до цієї професії. А дивіться, таке запитання. У побутовому, ну, нашому буденному житті ми знаємо, що там некоректно ставити запитання стосовно там, а коли у вас, наприклад, буде весілля, там, чи ще щось, так. Ось ці моменти. А чому у вас немає дітей? Ось так, найпопулярніше. Але все ж таки журналістика – це той момент, коли ми можемо собі дозволити трішечки більше. І от чи є ряд запитань в журналістиці, які не можна ставити або некоректно ставити все ж таки? Ви знаєте, була так само цікава історія в мене, в моєму журналістському, це до теми. Значить, ера доба Ющенка. Ага. Приїжджає наш великий друг України Саакашвілі з дружиною. Ну, ви знаєте, що в нього дружина голландка, ну, на той момент була багатодітна родина. І це була прес-конференція перших леді, тобто Катерина Чумаченко і дружина Саакашвілі. І якась журналістка, от не пригадую, з якого вона видання, питає: «Вибачте, будь ласка, а от говорять, що у вас, а у Саакашвілі там була якась історія, роман і якесь позашлюбне дитя, так, щось, так. Якась некрасива історія була». Брудна білизна. Ну, і вона питає це у цієї пані: «Чумаченко, бідна Катерина, не знаю, як подітися, їй незручно, ну, журналісту рота не затулиш». Ну, вона спитала, ну, звичайно, це така була трохи, ну, але всім цікаво. Атмосфера. Але всім цікаво, так було чи не було позашлюбне дитя. Отак, от, знаєте, от такі історії. Тому, ви знаєте, що стосується публічності, якщо ти вже лізеш на вершину влади, а у нас усі туди лізуть, то ти маєш бути і знати, і відповідати за те, що кожна твоя коханка, кожна твоя позашлюбна дитина, кожні твої статки, кожне твоє слово буде розпинатися. Воно буде як на хресті. І ти до цього маєш звикнути. І це сприймати, знаєте, з достоїнством, щоб ти знав, якщо ти туди лізеш, то знаєш, що в тебе будуть це розпитувати. Людина публічна, ти на світлі, ти на виду, ти на кону, ти на сцені. Все. І оці всі питання, ви мені не ставте, ти не те, на це відповідати не буду. А чого ліз тоді по владу, нагору, не у всіх згори, на горі людина, яка стоїть, всі її бачить. Отак я, це моя позиція. Пані Леся, а от ви таку дуже цікаву тему підняли. А от скажіть, на вашу думку, от як ви ставитесь до провокацій? Провокативних запитань. Ви знаєте, от в мене була така історія. Одного, значить, один був такий проєкт, я його запропонувала. Називалися вони «Культурні провокації». Я хотіла, так, значить, їх зробити. Тому що, розумієте, ми часто людей провокуємо на нехороші речі. Да? На якийсь скандал, на якусь брудну білизну, на якусь розлючену реакцію, на якісь прокльони. От, ну, ви подивіться, що ми, так, робимо. А от культурно – це коли ти людину спонукаєш до чогось благородного. Ну, давайте ось, наприклад, я не знаю, там, тиждень без матюків, або там, я не знаю, там, приберемо всі. Ну, якісь провокації. Я зараз вже забула, щось там було у мене красиве, там була або ціла концепція, треба буде перегорнути мої нотатки. Але що стосується провокації, знаєте, є такий древній принцип. От є він. Це є древній, так, принцип в східній філософії. От вчитель вчить учня мудрості. Вчіть, вчіть, чіть, чіть. А потім обов'язково, не знаючи для того учня, він влаштовує йому провокацію, щоб зрозуміти, як він вчинить, в несподіваних, в нестандартних для себе умовах. Оця провокація, тобто, от якщо в цьому контексті, бо ми всі такі хороші, у нас всі такі політики, всі добра тільки хочуть Україні. Як Боже, знайдіть політика, який хоче зла Україні. А Україна розхристана, скривавлена, вибачте, а всі хотіли тільки добра. Тому тут провокації, які вони, оце треба дуже... Ну, дивлячись від контексту, так? Так, тут взагалі в житті дуже важливий контекст. Просто тут, ви знаєте, чудово, що ми можемо поспілкуватися саме з досвідченим журналістом. Просто які основні тенденції завжди? Аудиторії чомусь, ну, типу, для мене так дико, але це реальність. Це реальність. Їм завжди цікавіше дивитися на брудну білизну, на скандали, розслідування та інтриги. На жаль, от, знаєте, от культурними якимись провокаціями не так сильно їх можна зацікавити. Дивіться, от я переконана, що Україна багата саме культурними традиціями, культурними, от, знаєте, культурною базою і культурним майбуттям. Оце я вважаю, що це, ну, це українська, знаєте, щаслива доля. От саме в цьому. Це от те, що нам закладено на удачу, на успіх. Але культура
чомусь. От я ж працювала в новинах культури. Їх потім, дійсно, пряма рейтингу, тобто брудна, от щось там, якісь чквари, хтось вбивство, ти-ти-ти. Як тільки культура, вона людям, розумієте, але однак вона має бути, тому що інакше ми перетворюємося в безкультурне суспільство, де немає тих, не знаю, світочів, які б щось би нам освітлювали, розумієте? Тобто дійсно у суспільства є запит на бруд, на те, що нашу душу робить не світлішою, а бруднішою. Але я б не радила, тому б я б однак би всім нашим... Але бачите, як телевізійні магнати, вони всі однак, їм рейтинг важливіший, тому вони роблять. Тому провокація дуже популярний жанр. А ось мені цікаво, все ж таки, якщо ми говоримо про цю зростаючу якби частину, да, наприклад, запитання. Що потрібно змінити? Це проблема нашого суспільства, менталітету, те, що нам подобається попорпатися? І чи це все ж таки надлишок цікавого, якісного контенту там, де він може, ну, то мовно, бути більш спокійним? І чи можливо це змінити, от на вашу думку? Знаєте, я думаю, питання в культурі, знову ж таки, в культурі сім'ї. От я зараз дивлюся, діти дивляться Майнкрафт постійно, вони там щось знаходять. Я дивлюсь, мені настільки, я не розумію, що можна дивитися там годинами. Хоча вони якісь там цікаві моменти про алмази, про каміння, навіть мені розповідають, чого я не знаю, бо там якісь вкраплення цього є, і я думаю, ну слава Богу, що це воно. Але це ж ці діти, це ж не тільки наші, а й всі інші. От тому, але я думаю, що оцей момент, але коли ми йдемо в музей, я бачу їх зацікавленість. Але з іншого боку, я бачу зацікавленість, от дивіться, прийшли діти в музей науки. Одні розглядають експонати, а ті, що з гаджетами стоють, вони не бачать цих експонатів. Так. Вони фотографують себе на фоні цих експонатів. Ну, бідна дитина, вона ж там, ну що вона побачила в тому музеї? Що вона? Тому зараз, в цю добу, коли у нас взагалі змінюється цивілізація, зараз дійсно зміна цивілізації іде. Тобто ми були одним суспільством, зараз взагалі диджиталізоване буде, ну, диджиталізована дійсність, тобто нам треба. Тому я певна, що батьки мають взяти відповідальність за те, щоб ці книжки читати, щоб їх гортати, щоб їх роздивлятися, щоб музеї водити до картин. Це має бути, знаєте, закладено в розклад сімейний, оцих, що ми маємо зробити на цей тиждень. Інакше ми перевернемо просто наші, ми війдемо в той віртуальний світ, і ми звідти ніколи не винирнемо. Ну, так. Пані Леся, є також один важливий момент. От буває так, що люди просто соромляться задавати запитання. Ага. На вашу думку, як це можна побороти, перш за все, людині, яка навіть починає перші кроки робити в журналістиці? Ну, ви бачите, американські вчителі знайшли цікавий метод, вони, бачите, не... Да, от я навіть дивлюся по... Ліза і Альоша. От Ліза. Альоша може ставити, а Ліза так трохи соромиться, але мені це не подобається. Знаєте, коли людина соромиться поставити дурне запитання, вона краще змовчить. І взагалі в житті інколи краще мовчати, ніж говорити. Це точно. Тому я думаю, що все-таки, однак... Знаєте, запитання має бути зі змістом. Угу. Якщо дитині воно цікаве, вона от хоче про це знати, і ви бачите, що дитина ставить це запитання, тому що вона, їй це болить, їй це цікаво. Не просто вона оце, знаєте, а в нас же журналістів дуже багато, які просто здригають повітря своїми запитаннями. Угу. Їм треба просто десь вип'ятитися, чи воно треба те запитання, чи ні. Тому тут я б дуже зважено підходила, кому треба ставити запитання, навіть. І взагалі в всьому має бути сенс і смисл. Треба шукати смисл. Якщо це питання зі смислом, то треба вчитися долати його свою цю... Я так само, до речі, коли я почала працювати на 1+1, я не любила ставити запитання. Мені цікаво було слухати. Я й досі більше люблю слухати, ніж ставити запитання. Але інколи буває, що зустрічаються люди, яких ти розпитуєш, тобі цікаво. І пам'ятаю, колись моя мама, це був приклад, от вона, знаєте, мудра жінка, вона мені колись сказала, знаєш, Леся, мені поставили колись 5, це була найвищий бал тоді в тій школі, за те, що я поставила правильне запитання. Тобто, якщо дитина, от просто вона не відповіла, вона на задачку, вона поставила запитання вчителю таке, що вчитель зрозумів, наскільки ця дитина знає предмет. І він їй поставив високий бал. Тому вміння ставити запитання – це взагалі, ну, це культура.
І знову ж це питання культури. Від культури. А знаєте, тут з'являється запитання про те, що є теорія, коли, наприклад, у вас серйозно йде розмова, і часто через серйозні запитання людина не відкривається, не дає вам звичайно потрібної відповіді. Звичайно. І тут є така теорія, що потрібно, наче хоп, скинути на якийсь гумор, і потім знову ставити серйозні запитання. І так само навпаки. Цікаво все ж таки з вашого досвіду, з вашої практики, чи дійсно це працює, і в який момент, можливо, знаєте, там є теорія, три таких, одне таке. Ну, тобто, уже саме пропрацьована вами. Можливо, ви порадите і нам, і нашим глядачам. Знаєте, так, от є одна цікава, у мене був один момент цікавий з Богданом Ступкою. Значить, це було, ох, я запам'ятала, але це була така знакова суперечка, сварка. Коротше, це був в театрі, на Молодому театрі була прем'єра «Леви Левиця», де Богдан Ступка грав Льва Миколаєвича Толстого. І він, значить, в головній ролі, і я після це, після прем'єри, підходжу, запитаю, і щось в мене, знаєте, от якесь було так само, не записала, зараз не пригадаю. Пам'ятаю, що у Толстого була така борода, а у Ступки він міг би зробити собі таку, але видно було, що він цього не зробив. В нього своя борода, ага, звичайна така була. І якось ми, значить, цьому, а він, знаєте, після вистави, причому там нікого не допускають, тому що це великий, дуже велике навантаження, великі емоції, і, звичайно, ну, один плюс один запросили, тому що, ну, треба, ну, флагман, тобто були домовленості, я підходжу, і я в нього щось питаю, там щось розумне, нерозумне, а потім про цю бороду, про Толстого і Ступки, і щось з нього. А він, як людина емоційна, і він так зреагував, дуже бурно. А я якось бурно йому і відповіла. Але потім він дуже добре запам'ятав, а в мене мій дідусь, він був директором театру Франка, і Ступка потім, коли ми зустрілися через багато років, ага, так це ти, а він же такий дуже гуморливий був, так. І він, ах, так це ти мені те питання, значить, поставила вже в кабінеті. Так, так це ваша онучка така, ну, ага, мені двоюродний дідусь. Данданич. Ну от, і я б зрозуміла, що, от бачите, як, тобто та борода, от для українців, для журналістів взагалі, їм цікаво, от, яка борода була, да, чому ви не так зробили от така, як ви ж могли отак, а ви ж не захотіли. А це, а для нього він пояснив, що це для, ну, ця деталь для нього не суттєва, бо тут от більше було там філософського чогось. От, але оця сварка була така, ну, він так бурно зреагував, але запам'ятав свою, де там півтеатра запам'ятала тоді. Тобто, цю... інколи важливо запам'ятатися, правильно, як я розумію, запитанням? Ну, от, ви знаєте, інколи можна запитанням своїм, але ви знаєте, якщо ми будемо вибудовувати, оце математику вводити в розмову, от знаєте, чим цікаве інтерв'ю? Тому що ти маєш відчувати людину. А коли ти вносиш оцей математичний, два питання ставлю таких, третє я таке, ти в тебе вже там, ага, зараз я маю тут математика, да, математично щось внести, не спрацює. Я завжди дивлюся на журналістів або дівчат, от, в яких записані питання, вони вже провальні. Я пам'ятаю, навіть у мене ж багато колежанок, всі ведучі, всі багато інтерв'ю мали з першими там особами, з першими політиками, в них завжди цей листочок. І от вона не слухає людину, вона дивиться в той листочок, що там наступне питання. І зараз він говорить щось таке, що треба в нього тягнути, а в неї записане питання, і вона йде на те питання. І оця розмова виходить, Боже мій, тут в тебе ось, питай, питай, тягни, щось же там вже йде така. І я тоді дуже розчарована. Тому я вам не раджу. Все треба досконало знати, треба провчити, вивчити, отут зберігти. Можна якісь підказки, звичайно, щось там, можливо, щось, якісь цифри забудеш, якусь там дату, щось. Але не користуйтеся оцими алгоритмами, особливо, якщо ви вже зробили це своїми, ну, воно не спрацює. Пані, а мені хочеться на завершення уточнити ось такий один момент. Ми сьогодні поговорили про те, що запитання повинно бути змістовне, запитання повинно бути з чувством, з толком, з розстановкою. Ну, і, звісно, відчувати людину, якій задаєш запитання. Це можна вважати схемою ідеального запитання? Чи тут ще треба щось додати? Знаєте, ідеальне запитання може бути взагалі. Ну, я не знаю, воно може бути взагалі там. Коли? От або там. Але влучне. Але потрібно влучне. Саме в час. І це буде поставити ідеально. Оце одне слово з кількох
літер, і воно може перевернути все. І знаєте, найдурніше запитання, яке ставлять жінки, дуже часто, найбільше розповсюдженіша помилка. Ну, цікаво. Скористайтеся моєю порадою. Ніколи не питайте чоловіка, де ти був, якщо він не хоче вам відповідати, де він був. Не треба, тому що він буде щось придумувати, брехати. Ви берете на себе відповідальність за його брехню, бо ви в нього... Якщо ти бачиш, що він прийшов і він не хоче розповідати, де він був, не питай його. Ти будеш наймудріша жінка. Пані Леся, ну а чоловікам майстер-клас? Чого чоловік не може питати у жінки? А ви завжди будете там, де треба. О, щоб ви завжди робимо? Могли відповісти на будь-яке дурепське запитання своєї половинки. Що ви прекрасні. Я вам дякую. Дякуємо вам за те, що ми все ж таки з професійних запитань журналістики перейшли все ж таки на питання, які не менш важливі, це життєві. Життєві. Життєву мудрість. Тому що журналістика – це маленька частина, але ви бачите, вона робить наше життя. Взагалі українці так багато залежать від журналістики, особливо політично. Дякуємо. У нас було прекрасний ранок. Дякую вам дуже за це. Дякуємо і ми вам, що розпочали ранок у нашій компанії. Друзі, ну тепер ви зрозуміли, що жінкам не варто питати у чоловіків, а чоловікам де знаходитися завжди. Підписуємося на YouTube-канал «Правда тут», ставимо лайк і пишемо приємний коментар. І не забуваємо, мене звати Макс Сервін. А мене звати Ангеліна Таран, і ми дякуємо вам, що ви завжди разом з нами. Обіцяємо вам, що контент буде і надалі найцікавішим, а гості – найунікальнішими. Тому залишайте вподобайки.